Це складна конструкція. Можна якось простіше сказати? Якщо ви хочете юридично, Ну, я волів би, знаєте, тут я не юрист. Складно таку конструкцію вислухати насправді і зрозуміти, в чому зерно. Це, тобто це злочин влади був? згідно повідомленої підозри, інкримінується злочин керівникам колишньої влади, тому що я, на жаль, не можу говорити категоріями злочин вчинено тим чи іншим. Я можу говорити, коли немає вироку, можу говорити тільки підозрюється. Добре, на жаль, знову ж таки, такі рамки, які не я встановлюю, але думаю, що вони... Кому підозрював? З вищого керівництва держави повідомлено про підозру колишньому президенту Януковичу, колишньому прем'єр-міністру Азарову, міністру внутрішніх справ Захарченку, його заступнику Ратушняку, його заступнику, він зараз в суді перебуває на території України в такому випадку, закон теж забороняє називати прізвище один. Далі по лінійці міліції це керівник Київської міліції, навіть два керівника Київської міліції, потім заступник з громадської безпеки, потім керівник Беркуту і далі пішли вже беркутівці. По лінії Служби безпеки України це голова Служби безпеки Якименко, його перший заступник, начальник СБУ в Києві і Київській області. Далі колишньому генеральному прокурору і командирам ряду підрозділів «Беркут», керівникам підрозділів громадської безпеки і також керівникам обласних управлінь міліції, загалом 48 високопосадовцям, якщо говорити від керівника обласного рівня і вище, повідомлено про підозру. Ви впевнені, що їм повідомлено про підозру? Так, звичайно, без сумніву. Ви часто